2011 року Тернопільським міським судом Тернопільської області складі. Головуючий судді делікатною за участю секретаря Кльопити під час розгляду підготовчому судовому засіданні за місцем міста Тернополя матеріалів кримінального провадження номер 120/142/120/1500-15/52 про обвинувачення. Якубіка Ростислава Зеноновича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 28, частиною 2, статті 345, частиною 3, статті 27, частиною 2, статті 186, частиною 3, статті 27, частиною 2, статті 146, частиною 3, статті 296, частиною 4, статті 296 Кримінального кодексу України, за його Юрія Ростиславовича. Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 28, частиною 2, статті 345, частиною 2, статті 186, частиною 2 статті 146 та частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Голубюка Володимира Сергійовича, вчинення кримінальних правопорушень передбачено частиною 2 статті 185, частиною 1 статті 28, частиною 2 статті 345, частиною 2 статті 186, частиною 2 і 4 статті 296 Кримінального кодексу України та Стасюка Руслана Миколаєвича, вчинення кримінальних правопорушень передбачених частиною 2 статті 296, частиною 1 статті 28, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України за участю сторін кримінального провадження. Прокурора Левчика, потерпілого Глухай, захисників Семененко, Гордєєва, Павловського. Обвинуваченого Якубіка за його Голодюка Стасюка встановив. Підготовчі судове засідання з розгляду кримінального провадження номер 120/142/120/1300-1352 про обвинувачення Якубіка, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1, 38, частиною 2, статті 345, частиною 3, статті 27, частиною 2, статті 186, частиною 3, статті 27, частиною 2, статті 146, частиною 3, 4, статті 296 Кримінального кодексу України. За його за частиною 1, статті 28, частиною 2, статті 265, частиною 2, статті 186, частиною 2, статті 146, частиною 2, статті 286 Кримінального кодексу України Голодюка, за частиною 2, статті 185, частиною 1, статті 28, частиною 2, статті 345, частиною 2, статті 186, частиною 2, 4, статті 296 Кримінального кодексу України та Стасюка, за частиною 2, статті 296, частиною 1, статті 28, частиною 2, статті 345 Кримінального кодексу України не з'явився потерпілий недогін, захисник Крач та Рукавець. Прокурор заявив клопання, що було підтримане іншими учасниками кримінального провадження, про відкладення підготовчого судового засідання. Також прокурор судового засідання клопоче про продовження обвинуваченим Якубіку, Зайло та Голодюку строки тримання під вартою, обвинуваченому Стасюку строки тримання під домашнім арештом, оскільки продовжують існувати ризики, визначені статтею 177 КПК України, що дає підстави вважати, що обвинувачені зможуть незаконно впливати на потерпілих та свідків у працях в діях до суду. Відносно клопотань захисників та обвинувачених щодо зміни обвинуваченим Якубіку за його Голодюку та Стасюку, запобіжний захід заходів на більш м'які, запобіжні заходи заперечив. Захисник Семененко та обвинувачений Якубік заявили клопотання про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання Якубіку, оскільки прокурором не доведено існування ризиків, визначені статтею 177 КПК України та необхідності застосування саме запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Захисник Павловський та обвинувачений Зайло заявили клопотання про зміну запобіжного заходу на домашній арешт Зайло, оскільки прокурором не доведено існування ризиків, визначених статтею 177 КПК України та необхідності застосування саме запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Обвинувачений Голодюк заявив клопотання про зміну йому запобіжного заходу на домашній арешт, оскільки у нього на утриманні знаходиться хвора мати та вагітна наречена. Захисник Гордєєв заявив клопотання, яке підтримав обвинувачений Стасюк, про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання його підзахисному Стасюку. Суд, заслухавши клопотання учасників кримінального провадження, та їх довго спривав до клопотання інших учасників приходить до наступного висновку. Так, відповідно до частини 2 статті 314 КПК України, підготовчі судове засідання відбувається за участю прокурора обвинуваченого, захисника потерпілого та його представника, законного представника, а також інших учасників, згідно з правилами, передбаченими цим кодексом для судового розгляду. Зважаючи на наведене, а також на те, що в матеріалах кримінального провадження відсутні відомості про належне сповіщення учасників, що не з'явилися, суд приходить до висновку про необхідність відкладення підготовчого засідання. Крім цього, відповідно до частини 3 статті 315 КПК України, під час підготовчого судового засідання за клопотанням учасників судового провадження має право обрати, змінити чи скасувати заходи забезпечення кримінального провадження, в тому числі запобіжний захід обраних щодо обвинувачення. При розгляді таких клопотань суд додержується правил, передбачених розділом 2 цього кодексу. Беручи до уваги те, що термін тримання під вартою обвинуваченого Якубіка, Зайло, Голодюка, строк тримання під домашнім арештом обвинуваченого Стасюка закінчується у 00:00 16 жовтня 2014 року, а завершити провадження до його судового не видається можливим, клопотання прокурора підлягає до задоволення. Шляхом продовження строків тримання під вартою обвинуваченим Якубіку, Зайло, Голодюку, строку тримання під домашнім арештом обвинуваченого Стасюку
до 2 місяців, тобто до 00:00 11 грудня 2014 року. Оскільки обраність відносно Якубіка за його Голодюка запобіжний захід у виді тримання під вартою відносно обвинуваченого Стасюка у виді домашнього арешту, відповідає особі обвинувачення характеру та тяжкості діянь, якими їм інкримінується, крім того, продовжують існувати ризики, які дають підстави вважати, що обвинувачені можуть перешкоджати інтересам правосуддя, зокрема ухилятися від суду та незаконно впливати на свідків та потерпілих. Відповідно, задоволені клопотань захисників Семененко, Гордєєва, Павловського та обвинувачених Якубіка за його Голодюка Стасюка про зміну раніше обраних обвинувачених запобіжних заходів на більш м'який слід відмовити. На підставі викладеного керуючись статтями 314 главою 18 КПК України суд ухвалив. Клопотання прокурора про відкладення підготовчого судового засідання задовільнити. Підготовчі судове засідання з розгляду кримінального провадження номер 120/142/100/1300/1552 про обвинувачення Якубіка Ростислава Зиновича в чині кримінальних правопорушень, передбачених частини 1 статті 28, частини 2 статті 245, частини 3 статті 27, частини 2 статті 186, частини 3 статті 27, частини 2 статті 146, частини 3 і 4 статті 176 Кримінального кодексу України. За його Юрія Ярославича в чині кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 28, частини 2 статті 345, частини 2 статті 186, частини 2 статті 146 та частини 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Володюка Володимира Сергійовича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 185, частиною 1 статті 28, частиною 2 статті 345, частиною 2 статті 186, частиною 2 4 статті 276 Кримінального кодексу України та Стасюка Руслана Миколайовича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 296 та частиною 1 статті 28, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України відкласти до 11 години 0 хвилин 4 листопада 2014 року, про що повідомили учасники. Задоволені клопотань захисників Семененко, Гордєєва, Павловського, обвинувачених Якубіка за його Голодюка Стасюка про зміну раніше обвинувачених запобіжних заходів на більш м'яким відмовити. Клопотання прокурора про продовження дії запобіжного заходу обвинуваченим Якубіку за його Голодюку у виді тримання під вартою задовільнити. Клопотання прокурора про продовження дії запобіжного заходу обвинуваченим Стасюку у виді домашнього арешту задовільнити. Продовжити строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою обвинуваченим Якубіку Стаславу Дананову 16.01.69 року народження за його Юрію Ярославовичу 16.08. 79-го року народження, Голодюку Володимиру Сергійовичу 11.03.59 року народження до 00:00 11 грудня 2014 року. Продовжити строк дії запобіжного заходу у виді домашнього арешту передбаченому Стасюку Руслану Миколайовичу 28.04.82 року народження до 00:00 11 грудня 2014 року. Копії ухвали вручити учасникам кримінального провадження, направити начальнику СІЗО номер 26 міста Чорткова та начальнику ОМВС України Тернопільської області для відома, головою чи суддя делегатом. Судове засідання продовжено.